Спочатку заїхали до Верхньовизницького ДНЗ. Суп. Кукурудзяна каса. Люблю куплі. Смачненькі. Питаємо керівництво, чи є проблеми з постачанням якісних продуктів. Спочатку якість продукції був не якість продукції. Ну, завоз був продуктів не такий, як повноцінний, як мав бути. Завозили м'ясо курки. Треба було більше, звісно, м'ясо яловичини, фаршу, не фаршу, яловичини, яке переробляється, і м'ясо таке, що постійно, щоб було свіженьке. Молочко було. Воно трішки знало, якби підкисати, а так повернень більше ніяких не було. Бо про воно було не довго тривале, воно було мало тривале, і тому бувало таке, що з молочком були проблемки. Це було, поки вигравалися дійсно як тендера. Завідувачка закладу каже, наразі раціон покращився та проблем з якістю продуктів немає. Та все ж висловила побажання щодо покращення харчування. Бажало б, щоб більше було фруктів, от нехватка фруктів, більше соків. Клиновецький ДНЗ теж невеликий заклад. Всього 75 вихованців не тільки з цього села, а й сусідніх Жборівців та Верхньої Визниці. Кроплі. Сосиску, плов, салат, суп і рибу, і картошку ще дають. Батьки особливих нарікань на раціон харчування у дитячому садочку не висловили. Завжди, каже, вкусне було, смачне їжа. Що ви їли? Борщики, супчики, рибку жарену. Спитаємо, що пили, компотики. Подобається? Подобається. Найкраще про якість харчування дітлахів знають кухарі. М'яса вистачає, риби, фруктів не дуже. Так, по правді кажучи, що деколи з фруктів не дуже вистачає. Хотіло би це краще. Та кухар розповіла, що не завжди так гладко було. І навела приклад про інцидент, який стався на початку року. Одного разу риба була, саме перший раз, коли там завертали один раз. А після того все добре. Ну, вони просто, напевно, ці тендера, що вигравали, та по ціні вони ту рибу, яка їм підходила по тій ціні. А потім вже почали жалітися і почали привозити нормальну рибу. Стан харчування оцінила і завідувачка закладу. Не обійшлося і без пропозицій. Щоб тендера включали і фрукти обов'язково. Так як в них там щось не вийшло з тендерами, і вже не вистачає нам фруктів. Завітали і у Чинадіївський ДНЗ. Та знімальну групу без дозволу завідуючої, яка поїхала у справах, не пустили до закладу. І розповідати про харчування відмовилися. Хоча, згідно статті 171 Кримінального кодексу України, незаконна відмова у доступі журналіста до інформації та заборона висвітлення окремих тем, показу окремих осіб, критики суб'єкта владних повноважень, а так само будь-яке інше умисне перешкоджання здійсненню журналістом законної професійної діяльності, карається штрафом до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або арештом на строк до 6 місяців, або обмеженням волі на строк до 3 років. Такою, в принципі, все робить, коли є завідуюча, знаєте. Якої? Ну, і зйомки, і вшитку, і то треба попереджати. Я не буду вам не сердитися, я без завідуючої вам не буду не давати ніякі ні інтерв'ю, ніякі ні... Боже, що ви там у столові хочете знімати? Старі такі обшарпані стіни. Ніхто не буде мене розказувати, не формувати. Вам прийдете туди другий раз. Прийдіть завтра, коли буде завідувача. Ну, а я теж не буду не давати ні коментарі, ні інтерв'ю, ні нічого. Чому? Чим ви боїтеся? Нічим, просто що я не то не моя робота.